9.30. Мої вітання. Час новин на телеканалі «Алтава». Сесія міської ради, тестування із української мови та літератури на Полтавщині та змагання з рекреаційних видів спорту. Про ці та інші події розкажемо протягом 10 хвилин. Зміни до показників бюджету Полтави на цей рік внесли депутати міськради. Збільшили видатки та розподілили кошти. Майже 15 мільйонів гривень спрямували на медицину, закупівлю меблів до лікарень міста, препаратів інсуліну, ремонт покрівель та харчоблоків. Депутати надали згоду на розміщення постів спостереження за забрудненням атмосферного повітря та тимчасових споруд у місті. Також розглянули кілька земельних питань, внесли зміни до програм житлово-комунального господарства та капітального ремонту ліфтів у житлових будинках міста. Загалом розглянули понад 70 питань, які саме дізнаєтеся із наших наступних випусків новин. Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури нині триває на Полтавщині, як і в інших регіонах України. Це обов'язкове тестування для тих, хто закінчує школу, та всіх, хто збирається вступати до вишу. В області таких зареєструвалися майже 11 700 осіб. Вони складають тестування у 49 пунктах, один із них – у приміщенні Аграрної академії у Полтаві. Мова і література – це мій улюблений предмет, тому я планую пов'язати свою професію з цим предметом. Можуть бути якісь неоднозначні питання, або раптом щось від хвилювання забуду чи переплутаю, тому трошки є хвилювання. Склалося так, що я хочу вивчатися на іншу спеціальність, тому я мушу здати ЗНО, і ось тому сьогодні я тут. Мабуть, трішки спокійніше, тому що вже зрозуміла, що таке навчання в університеті за рахунок коледжу, і готувалися, використовуючи інтернет-ресурси, і самостійно, і в команді, і просто в коледжі. Тобто це було довго, важко, але я думаю, ми це зробимо. Полтавщина – 14-та у рейтингу соціально-економічного розвитку регіонів України. Порівняно з минулим роком, наша область піднялася на 3 позиції. У трійці лідерів – Харківська, Рівненська та Дніпропетровська. На останніх місцях – Луганська, Донецька, Миколаївська та Чернігівська області. Такий моніторинг провели у Міністерстві регіонального розвитку. Оцінювали інфраструктуру та підприємництво у регіонах, енергоефективність, якість послуг у сфері освіти, соціального захисту та безпеки, а також стан навколишнього середовища. Нагадаю, Харківська область у цьому рейтингу лідирує із 2015-го. В Україні помирати від інфарктів міокарда стали менше на 20%. Такі показники зафіксували в 11 областях, серед яких і Полтавська. Минулого року лікарі врятували на 420 людей більше, ніж у 2015-му. Про це повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Нагадаю, щороку понад 40 тисяч українців потерпають від ураження серцевого м'яза. Підпільний продаж зброї на Полтавщині. Співробітники обласної служби безпеки затримали киянина під час збуту полтавцям пістолетів та тисячі набоїв калібру 9 мм. Під час обшуків за місцем проживання правоохоронці вилучили автомат Калашникова, пістолет, запчастини до вогнепальної зброї та набої різного калібру. Чоловіка можуть ув'язнити на строк від 2 до 5 років. Правоохоронці встановили, що мешканець Києва організував незаконний збут стрілецької зброї, зокрема іноземного виробництва, у різних регіонах нашої країни. Своїх клієнтів він підшукував на спеціалізованих форумах у мережі інтернет. Оперативники спецслужби задокументували продаж 2 пістолетів кулеметів «Скорпіон» та набоїв до нього. Стріляти з автоматичної зброї, надавати медичну допомогу та діяти під час несення служби на блокпостах навчали полтавських поліцейських. До загонів увійшли бійці батальйону особливого призначення «Полтава». Засвоїти нові знання і навички їм допомагали фахівці вибухотехніки, інструктори з особистої безпеки та кінологи. Про це повідомив начальник відділу професійного навчання Сергій Гмирь. Вишкіл з бійцями батальйону провели, аби перевірити здатність правоохоронців діяти в екстремальних ситуаціях. За останні 5 років ціни на квартири у новобудовах Полтави знизилися вдвічі. Про це повідомив фахівець із продажу житла Юрій Омельяненко. За словами спеціаліста, це пов'язано із нестабільністю курсу долару. Будматеріали для ремонту дорожчають, через це змінюється і ціна за квадратний метр. Наразі найдешевша однокімнатна квартира у новобудові Полтави обійдеться покупцю майже в 13 тисяч доларів.
Бруд і сморід. Ось так нині виглядає під'їзд будинку на Харчовиків 31, що у Полтаві. Фекалії у дворі та під'їзді тут близько 2 місяців. За словами мешканців, через це діти, які проживають у будинку, стали частіше хворіти. Чому склалася така ситуація та чи вирішать проблему, з'ясовує моя колега Анна Комар. Більше дивіться у наступних випусках новин. У місті Глобино школі присвоїли ім'я заслуженої агрономки України Ганни Андрієнко. Відповідне рішення ухвалили депутати на місцевій сесії. Ініціатором найменування навчального закладу був трудовий колектив. Нагадаю, Ганна Андрієнко родом із Глобинщини. Протягом 24 років вона була головною агрономкою Глобинського колгоспу імені Мічуріна. Креслення, деревина та сокира. Харківський кобзар Назар Божинський власноруч виготовляє музичні інструменти та готується їхати у Київ на ярмарок народного мистецтва. Цими вихідними до столиці приїдуть кілька десятків кобзарів. Там вони продемонструють вироби власного виробництва. Як готується до участі у заході пан Назар, дивіться у сюжеті моїх колег із харківської філії «Суспільного». Поступово робиться, отколюється. Назар Божинський – майстер харківського кобзарського цеху. Нині чоловік виготовляє бандуру. Для бандури, для кобзи та для всіх кобзарських інструментів найкраще – це найукраїнськіше дерево – це верба. От, або також липа добре нагодиться, також клен, груша та горіх. Цього року на ярмарок народного мистецтва до Києва повезе освячувати нову бандуру та ліру. Поступово вибирається із середини стружка. Всі розміри бандури, вони рівняються до людських розмірів. Тобто розмір голівки – це зазвичай долоня руки. Завширшки інструмент – це приблизно міра отака або ще 2 п'яді. У майстра є зроблені із паперу зразки старовинних інструментів. Назар Божинський каже, 2 однакових креслень не буває. Це бандура 1840 року майстра Недбайла, який зберігається ця бандура зараз в Петербурзькій консерваторії, в музеї. За професією Назар – архітектор. Кобзарство – це хобі, яким він захоплюється зі школи. Першу бандуру зробив у 7 років. Валерія Рибалка, Надія Шостак, Антон Каліта для полтавських телевізійних новин. Команди із 7 країн з'їхалися в Івано-Франківськ на 31-ші міжнародні змагання із пожежно-прикладного спорту. Вони присвячені пам'яті пожежників-героїв Чорнобиля. Про самі змагання та їхніх учасників розкажуть мої колеги із Івано-Франківської філії «Суспільного». У перший день змагань спортсмени долали 100-метрову смугу з перешкодами. Три призові місця виборола команда Білорусі. Золото здобув Артем Прибиш. Змагання пройшли досить напружено, у дуже швидкому ритмі. Були показані досить високі результати. Для мене це особливий старт, бо вперше за 6 років я привезу для збірної Республіки Білорусь золоту медаль. Змагання із пожежно-прикладного спорту на Івано-Франківщині проводять уп'яте. Цього року до участі долучилися команди із Білорусі, Туреччини, Хорватії, Польщі, Молдови, Болгарії та України. Дуже важливо, що це саме той спорт, який допомагає нашим пожежним, нашим рятувальникам набувати тих фізичних навичок, які необхідні для них під час виконання їхніх службових обов'язків. Цього року вперше змагання з пожежно-прикладного спорту провели серед жінок. Я думаю, що є над чим працювати і будемо старатися, щоб достойно представити нашу Україну на чемпіонаті світу серед жінок. Бо так як наші хлопці молодці, їх вже в світі знають, що треба, щоб знали наших жінок. 24 травня учасники змагань з пожежно-прикладного спорту змагатимуться у пожежній естафеті. Урочисте закриття змагань відбудеться 25 травня. Діана Коржук, Ігор Струк, ЮА Карпати. Шахи, шашки, легка атлетика та фігурне катання на візках. Відкритий чемпіонат району із таких рекреаційних видів спорту триває нині у Полтаві. Загалом до змагань долучилося 500 дітей та дорослих, серед них – люди з інвалідністю. Місце проведення – Центральна міська бібліотека. Переможців цього чемпіонату нагородять грамотами та медалями. Цією новиною завершуємо денний випуск. О 17-й годині розкажемо більше. Нову інформацію шукайте на сайті ltava.poltava.ua та наших сторінках у соцмережах.
І про погоду. Сьогодні вдень по місту та області синоптики прогнозують мінливу хмарність. Місцями короткочасні дощі та грози. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура на Полтавщині уночі 8-13, вдень 20-25 з позначкою плюс. По місту вночі 10-12, денна температура 22-24 градуси вище нуля.